Мокшанам заборонили провозити в Європу смартфони та шампуні. Как можно запретить людям провозить вещи? Руський паспорт гарантує участь в цікавій лотереї. Ребят, это жопа, я честно даже врагу такого не пожелаю. Та неймовірні пригоди підручника з історії свинопсів. Уже с 5 класса идет анализ причин СВО. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Вау! Даня Милохин! 3,2 миллиона читачей. Даня Милохин вернулся в Россию. Теперь его хотят отправить в армию. Об этом Минобороны попросила Екатерина Мізуліна. Для тих, хто не знає, Екатерина Мізуліна – це в них, типу, як наглядач за інтернетом чи щось таке. Вона слідкує, щоб в інтернеті все було нормально. Типу, смотрящая за інтернетом. Я не знаю, хто у нас? У нас є смотрящий за інтернетом? Я думав, ми. До речі. Я в Москве, я в Москве. Ты лох ебаный, ты не можешь тут быть. Ну как там Европа, как Дубай? Як там Європа? Ну, я думаю, непогано. Кайфуешь? Я не хочу жить в Дубае, я не хочу жить в Дубае, я не хочу жить в Дубае. Мені не подобається Даня Мілохін, але в принципі виглядає все дуже природньо. Він не хоче жити в Дубаї і відверто про це говорить на Червоній площі в Москві. Ой! Сука, на наступний день Даня Мілохін улетів в Дубай після требувань взяти його в армію. Для Дані Мілохіна, звісно, добре, що він такий довбойоб і не приховує це. Він може скільки завгодно змінювати думку, то він хоче жити в Дубаї, то не хоче, то знову хоче, всім, в принципі, аби гарненько посміхався. Даш, давай я тобі розкажу про свою колишню. Давай краще в Еліас пограємо. Льош, ну в тебе від мене збільшується. Та Льош, ні, ну збільшується. Давай. Отак. Ні. У мене збільшується тиск. Ще, давай, ще може збільшуватись. Молодець. Даш, і не дивно, що я вгадав. Адже я заправляю пульс помсти. Бо око 1 гривню з кожного літра віддає куди? Куди? На потреби ТРО! Тепер дивись, ти береш її і отакий. Це шабля. Отак, пів. Це лук. Ну, тримаєш і отакий. Зброя! Молодець. До речі, бригади ТРО вже отримали всі 200 крупнокаліберних кулеметів та першу партію мінометів. Зараз ще одне. Там вода, газ, квитанція. Зараз, секунду. На мені повинна в тебе це зупинити. Лічильник колишніх. Даш, а знаєш, де ще лічильник шарашить наповну? Де? В око, Дашенька. Адже завдяки нашим заправкам і донатам зібрано вже більше, ніж 325 мільйонів гривень. Повний бак пульс 95-го, будь ласка. Даш, наші заправки пульсом перетворюються на зброю в руках ТРО. Це мотивує заправлятися ще більше. Нагадую, що наша мета – 400 мільйонів гривень. Тож продовжуємо заливати пульс до повного і донатити «Повернись живим». Готовий? Так кажуть, коли мстяться. Око за око. На жаль, ця сторінка недоступна. ЕС запретил россиянам ввозить личные автомобили, смартфоны и шампуни. Каждая страна сама решит, как исполнять этот запрет. Мені подобається, добре, автомобілі, смартфони, ще якось, я розумію, але шампуні... А як же «Прощай, немытая Россия»? Я даже не знаю, вот эти вот люди, которые придумывают вот такие санкции, у них что, блядь, в голове? Что у них в голове вообще? Как можно запретить людям провозить вещи?
одежду? Как можно запретить людям проводить свой нахуй телефон? Нарешті став зрозумілим великий задум керівництва Росії. Той факт, що вони весь час сиділи на пляшках і розім'яли собі ануси до максимального розміру, тепер може працювати на них. Ти можеш сховати там трошки шампуня, якийсь невеличкий смартфон китайський, трошки кешу, ще якісь речі, прикраси. Давай, let's go. А хлопці що було далі, вони на настільки великих пляшках сидять через те, що вони жодного разу не прокоментували дії Росії в Україні, що вони можуть приховати навіть і невеличку тачку. Якийсь смартик там бів жопу. Я, которая вчера купила себе, типа, еще обувь, сумку, они еще и новые, и вид у них нового, неважно, в общем... У меня 2 или 3 чемодана вещей будет, которые все новые, я их собирала, я их шила, чтобы уже ввести, там у меня было все, как я хочу. Мені здається, ти головне питання не підіймаєш. Не факт, що і тебе пропустять на територію Європи. Я би хвилювався саме за це. В принципі, я бував в Європі. Там є магазини з речами і шампунь. Ну, не всюди, але можна знайти. Не така вже і рідкісна річ. Блядь, мне папа подарит iPad новый для того, чтобы я на нем училась, и чтобы у меня не было никаких тетрадей. Будеш вчитись в Росії на ньому, буде супер. Блядь, это просто, я не понимаю. Как можно переезжать без вещей? Ну що, ми сподіваємось, все буде тільки важче. І дивимось сторіс далі. Шановні, саме час поставити закусенець догори цьому відео та підписатись, бо ми бачимо, що ви ніхрена не підписуєтесь. Маєте це зробити. Раптом ви не знаєте, як підписуватись, натисніть ось тут. Ось туточки. І нічого ніколи не пропустите. Be smart! Ромашова Official 90.2000 читачів. Анастасия Сергеевна Ромашова. Жизнь после ТВ-проекта. Депортация с Бали. Переезд на Пхукет. Отвечаю всем в директ. Це віршик якийсь? Ребят, это жопа. Я честно даже врагу такого не пожелаю. Во-первых, после самолета нас вывели самых последних. Мы шли с охранником до какого-то иммиграционного центра. В общем, там нас допрашивали жестко, 6 человек. Они прям стояли, смотрели, что мы делаем в телефонах. Просили показать, сколько денег у нас на счету. Попросили купить обратные билеты в Россию. В это время они очень жестко на нас давили, то, что мы делаем все очень долго. Білети. Це де, в Таїланді відбувається? Ну, вже в Таїланді харяться. Вони, в принципі, я був в Таїланді один раз. Знаєте, що в Таїланді мені сказали, я був на острові, і мені сказали, є декілька правил, я там їздив на мопеді, і мені сказали, є декілька правил, як треба себе поводити за кермом на острові в Таїланді. І одне з цих правил нікому не сигналити, бо тут ніхто нікуди не поспішає. Тайці вони такі, в них сонце, море, ну, як переважна більшість південних народів. І навіть в цьому випадку вони такі, та ну, блядь, швидше вже. Очень жестко на нас давили, то, что мы делаем все очень долго, и если сейчас мы за секунду все не сделаем, то они оставят нас в аэропорту. Назавжди. В клітках. До момента самолета нашего в Россию. Это просто какой-то ад. Блін, взагалі, бути русським – такий кайф. Ти наче граєш в лотерею, в якій приз дуже часто зустрічається. Не та лотерея, що ти граєш роками і ніколи нічого не виграєш. А тут постійно, через раз, кожен другий лотерейний квиток, але цей приз – це тебе якось новим чином виїбуть. Нас сейчас отпустили, мы сейчас в Бангкоке. Сейчас поедем на квартиру, пока что на 2 дня останемся в Бангкоке. До решения этой всей ситуации в паспорте, кстати, нам не поставили депортацию, нам поставили просто запрет на въезд в Индонезию. Непонятно, насколько он дней, сможем ли мы туда вернуться, потому что там все наши вещи,
все наши даже русские документы. Мы, по сути, даже не можем полететь сейчас в Россию, потому что у нас просто с собой даже нету паспортов русских. У нас с собой только рюкзаки, мы не мылись 3 дня. А чому вони не мились 3 дні? Вона тільки що вона сказала? Вони прилетіли в Бангкок літаком. Я не знаю, або вони в літаку 3 дні провели. Ну, ти звідкись вилітаєш літаком? Ну добре, 6 годин ти в літаку. Ти зранку миєшся, їдеш в аеропорт, сидаєш в літак, 6 годин прилітаєш, 2 години в тебе там якась перевірка, ти сьогодні все ще зранку мився. Як вони 3 дні? Я сейчас просто в каком-то туалете в Бангкоке мыла свои подмышки. А пісю? Ну все жутко грязные, это просто какой-то ад. Правильно казати не «мы все жутко грязные», а «мы все жутко грязные русские свиньи». Ну все жутко грязные, это просто какой-то ад. Это правда очень страшная и тяжелая ситуация. Сподіваємось, буде тільки важче. А ми дивимось сторіс далі. Так, гальорка! Закрили рти, відкрили зошити. Тема нашого заняття – ким я хочу бути після університету. І відповість нам Богомазов. Олексій Сергійович, а я хочу бути айтішником. А що ти для цього робиш? Нічого. Зрозуміло. 2, сідай. Далі піде Коваленко. А я теж хочу працювати в IT, а ще знайти вакансію в США. You know? Які дії? Не знаю! Добре. За акцент 3. Так, далі. Волобуєва. Волобуєва! А я планую вступити на онлайн-магістратуру Go IT University та отримати міжнародний диплом IT-спеціаліста. Ось, вже записалася на безкоштовний вебінар. Щоб детальніше дізнатися про навчання, програму та викладачів. Моя рибонька, відмінниця! Оце, шановні, 11. Шановні, Go IT University – перша в Україні онлайн-магістратура з міжнародним дипломом. Вони навчають без зайвої бюрократії, нудних пар та олдскул викладачів. Ступінь магістра дозволить тобі стартувати кар'єру в Україні чи за кордоном, адже диплом визнається більш ніж у 50 країнах світу. Підходить як для новачків у сфері, так і для досвідчених айтівців. А навчання можна поєднувати з роботою. Тож реєструйтеся на вебінар за посиланням під відео, аби краще ознайомитись з Go IT University і зробити перший крок до кар'єри своєї мрії. Так, шановні, все зрозуміло? Так! Дзвінок для вчителя, а не для учнів. Волобуєва! Слободян Оля. 15,1 тисяча читачів. Рубрика No Name. Оля Слободян – фітнес-гуру. А є там просто фітнес, хто фітнесом просто займається, щоб не гуру бути. Достигай со мной любые цели. Если соскучишься, ищи меня здесь. Исправляю плоскопопие. Учу в 36, выглядеть на 25. Напомню. А сама що не пройшла ці курси? Заколоти лоб ботоксом, це не якісь курси, це просто одне речення. Обколись ботоксом. Все. Мне не сделали вовремя Шенген, и Леша неделю назад улетел один в Европу. Завтра, надеюсь, уже будут. Напомню, что мы планировали вместе с Лешей полететь в путешествие по Европе. Не, мы ничего не планировали. И встретиться с его сыном в Германии. Но, к сожалению, мне вовремя Шенген не сделали. И Леша улетел один еще неделю назад, даже больше уже. И
Мы каждый день ждем какую-то информацию. Ну как ждем? Я думаю, Льоша може і не сильно жде. То він би міг і подождати і з тобою десь там, де ти знаходишся в Росії. А так виявилося, що він не дуже сильно захотів ждати і полетів собі один. Мы каждый день ждем какую-то информацию о готовности моего Шенгена, хотя мы заплатили за это деньги. А, вау. Я думав, якісь, може, продукти заплатили, чи що там. Саме деньги? Ух ти. Но я очень надеюсь, что завтра уже будет хоть какая-то я. За що обожнюю наші підбірочки, що для неї пройшло 24 години, а для нас 1 секундочка. Давайте, враховуючи, в принципі, те, як завжди у нас тут все розвивається в нашій програмі, давайте подумаємо, що ж там сталося. Чи дали їй Шенген? Вона ж заплатила. Вона заплатила, Діма, і не просто заплатила, а заплатила гроші. Шенген мне не дали. Это значит, что все усилия по его ускорению и получению даже были напрасні. Боже, це добре, що вона пояснила, що це значить? Ну, реально, я одразу не зрозумів. Це, може, все-таки усилия не напрасні були? Так же, как и наши с Лешей планы на долгожданную поездку по Європі. У Льохи все нормально. Він собі, блядь, їбашить зараз там Амстердам, Берлін, все іншим. Что, есть новости по Шенгену. Мне его не дали. Я заплачу. Очень видно. Може, ти сідай на машину і... А, ні. На машині теж не вийде. Ну ладно. Это так, чисто эмоции. О, ти така емоційна. О, пригальмуй трохи. Не треба. Такое бывает. Прям только что я могу сказать. Так, все равно обидно. Мені цікаво, чи хоч хтось, хоч раз плакав через те, що в нього зірвалась поїздка по Росії. Живуть люди в Московській області, і вони такі: мы с Лешей очень долго планировали поездку в Ханты-Мансийск. И не получилось. И, блин, Леша поехал без меня, как мы там в Ханты-Мансийске. Целый месяц ждали. Ладно, как-нибудь в другой раз. Це не в другий раз, це ніколи. І Льоша хай там добре все запам'ятає, бо коли він повернеться, більше нікуди не поїде. Мені здається, що він поїхав тільки через те, що йому не треба було робити нову візу, у нього була якась існуюча. Ми вам вже розказували цю історію, що в Росії у них не було, ну і немає безвізу, як у нас, але дуже багато людей оформлювали собі тривалі візи, які там 2, 3, інколи 5 років. У нас так теж було до безвізу, для того, щоб не оформлювати кожен раз. Тому я думаю, що саме Льоша, він виїхав через це. Будем думать, что делать. Ну що робити? Дивитись сторіс далі? Що ще робити? А у нас Анейстазазі. 1,5 мільйони читачів. Анастасия Агабекян. Блогер. Между нами девочками юмор, отношения и женственность. Друзья, сегодня, когда мы пришли в М-видео, вчера мы были, значит, в галерее, когда я пошла смотреть этот телевизор, а сегодня мы приехали в Ауру, тоже зашли в М-видео, но я уже настроена, шла покупать телек, пока мне не попался очень хороший консультант, который сказал, что покупать вот эти вот Яндекс-телевизоры российского производства – это очень глупая трата денег. Відео класні консультанти. Я думаю, зараз їх партнер Яндекс дуже приємно здивований. Взагалі, вони відвантажили, бляха, телеки в величезну мережу, а там ходять консультанти такі: не-не-не, это будет такая. Ну, это примерно как нассать себе на лицо, купить вот эту. Это очень глупая трата денег, потому что эти телевизоры уже люди начинают сдавать спустя 2 недели обратно, потому что телевизоры очень сильно подвисают, очень сильно прям тормозят, ну там что-то с качеством картинки не очень, иногда голосовое управление не всегда справляется. Короче, нам сказали, что за эти деньги можно купить
другие фирмы телевизоров, которые будут в 100 раз круче. Вот. И этот консультант показал мне другие модели. Вот, и я как раз-таки вибрала вот этот Haier. Вибач, що? Haier? Haier – це слово, знаєш, із якогось російського року 95-го року. Російського року 95-го року. Прикольно, що в них, маєш вибирати між Haier, Дзіндзьонем, якимось Цунквангом і Яндекс ТВ. І серед усього цього гімна, то Яндекс ТВ ще і найгірший. Взагалі дивно, що воно підвисає і не працює, бо Яндекс не виробляє телевізори. Яндекс їх, скоріш за все, просто якусь оболонку цю програмну розробив для Android TV. Як знаєте, буває чистий Android в смартфонах, а буває якісь там Xiaomi, в них своя оболонка, там інші виробники своя оболонка. Так само і з телеками. І, в принципі, як на мене, це не дуже складно зробити. Просто якісь шаблони і змінюєш там просто оформлення і все. А що стосується саме технічної начинки, тут точно вони нічого не роблять. Вони просто отримують комплектуючі, збирають їх знову ж таки за якоюсь схемою, наче це Лего, ось і все. Скоріш за все, вони для того, щоб конкурувати, замовили найдешевші процесори, найдешевші там плати, найдешевшу пам'ять. І все це, звісно, гальмує і не працює. Поверить консультанту, я действительно зашла в Google и начала читать отзывы. Сначала я заподозрила, что мне специально толкают то, что им выгодно. А по отзывам оказалось, что консультант уберег меня от беды. Як то кажуть, беда не приходит одна. Поверить консультанту, я действительно зашла в Google и начала читать отзывы. И про вот этот Яндекс.Телевизор. Звісно, блядь, ти в Гуглі про Яндекс.Телевізор читаєш. В Яндексі почитай, там, блядь, 100 із 100. Дивлюсь, така картинка. И про вот этот Яндекс.Телевизор просто дофига отрицательных отзывов. А в Яндексі на Google ТВ погані відгуки. Це ж, блядь, думати трошки треба, ні? Це ж конкуруюча фірма. Где действительно люди говорят, что неделя-две, и телевизор начинает сдавать позиции. Что телевизор, что, блядь, чмобики в Клещеевке. Неделя-две и все. Поэтому будьте осторожнее. Это не самая бюджетная покупка, скажем так, поэтому нужно с умом тратить деньги на технику. Це якби Вілсаком змінив стать. И как хорошо, что существуют такие хорошие консультанты, потому что вчера в галерее в М-видео мне залечивали про этот телевизор так, что я хотела его купити сію секунду. Я не знаю, як там в Росії взагалі працюють закони, чи вони працюють, чи вони взагалі там є. Але за нашими законами, якщо ви купили телевізор, і він у вас за тиждень виявилось, що він гальмує, він взагалі, це ж не механічний пристрій, він якщо буде гальмувати, то майже і глючити, то ви помітите це майже одразу. Воно... в принципі, накопичується, але досить швидко. Отже, якщо ви це помітите, ви можете повернути його. 2 тижні у вас є. В Росії, може, якщо ти купуєш якийсь поганий товар, коли ти приносиш його назад, тобі можуть сказати, а куди ти смотрел, коли брав? Ти його вибирав? Все, іди смотри тепер. Титова 17. 9800 читачів. Рубрика «Хипер ноунейм». Дашулик Белгород Travel. Обзоры WB. Озон. Шопинг вместе со мной. Минус 17 килограмм. Дарю подарки в сторис. Слушайте, я сейчас увидела, как девушка оплачивает телефоном. И у меня был такой шок. Да, це бред, блядь. Реально. Ти думай теж. Телефоном оплачує. Ти ж сапогом оплати. Какая-то дикость. Я думаю, боже мой, я уже и забыла, что так раньше можно было оплачивать все телефоном. Кстати, мне очень нужна вот эта вот картница, а то я в паспорте все ношу. Картниця. Карт-холдер. Дуже зручно. Вона з пейджером. Так. Дуже зручно у тебе картниця, пейджер, домашній телефон.
Отримав повідомлення, передзвонив, блядь. Я пам'ятаю, як вони дуже раділи, що свої ідеї, що вони нас повернуть в середньовіччя, якщо нам вимкнуть електрику, все таке. Тут людинка побачила, щось, що існує, я не знаю, скільки років вже. Я навіть не пригадую, коли це не працювало, коли це взагалі було, коли це з'явилось. Я не пам'ятаю. І вона це побачила і така, о, Господи, магія. Шановні, ми бачимо, як вам сподобався наш новий формат «Упса, що трапилось спешл», який ми робимо разом з моїм співведучим Владом Шевченко. До речі, хто ще не бачив, за цим посиланням можна подивитись. Отже, ми з Владом вирушаємо в маленький тур польськими містами. Будемо багато сміятись, обговорювати найкринжовіші новини та, звісно, збирати гроші на ЗСУ. Якщо ви знаходитесь в Бидгощі, Познані, Кракові або Вроцлаві, або десь поряд з цими містами, запрошуємо вас на наші виступи. До зустрічі! Санжелена. 1,8 мільйон читачів. Єлена Санжаровська. Научу жить и помогу материально. 8 мільйонів за 2 дня. Разъебы в сторис. Менеджер. А Юра же идет в 5 класс, да, и у них начинается, не начинается, у них была уже какая-то там история. Вот, и сейчас у них будет история по вот этому новому учебнику, который уже обсудили все, кому не лень. Я слушала, мне эта тема интересна, как там, и как преподу, хотя я была в основном на философии, у меня была специализация. Ну и вообще, как бы, история, это самое главное, что... Мені охуєнно, що взагалі вони живуть там в таких умовах, що кожен рік треба випускати новий підручник історії. Історія, вона вже не змінюється. Вона, типу, колись відбулась, і все, я не знаю, можна 100 останніх років було ніхуя не змінювати. Просто там те саме все. Там Наполеон, все, Самое главное, практически наука из гуманитарных, я считаю. И вчера, когда смотрела интервью Собчак, услышала, что в этом учебнике новом, который обязателен для всех учебных заведений на территории России, уже с 5 класса идет анализ причин СВО. С 5 класса. И все это подается, естественно, под определенным соусом, да, с определенной позиции, с определенной точки зрения. И мне вот кажется, что это неправильно. Ух ты. А что? Что не так? Во-первых, дети еще очень маленькие в 5 классе, чтобы понять, что дедушка ваш ёбнулся просто, да? Вся стаття на тему аналіз причин СВО, дедушка хоче затриматись ще трошки у влади. Це всі причини, в принципі. Чтобы каким-то образом иметь возможность объективно разобраться в причинах СВО. Мы-то взрослые не разбираемся, не разобрались. Есть какие-то... Ой, вообще не хотела на тему говорить. Зрозуміло, що зараз 5-класник може залишитись без мами. Давайте все, я сокращу, я не буду об этом говорить, а просто спрошу вас, как вы считаете, это вообще правильно, что уже в 5 классе детям навязывают определенную точку зрения на СВО и все, что с этим связано? Пишите, пожалуйста, мне очень интересно. А зараз ми почитаємо трошки новий підручник для 5-классників в Росії. Отже, Россия сегодня специальная военная операция. Это в итоге вопрос жизни и смерти для 300 тысяч осіб. Це вже питання смерті, це я від себе додаю. Вопрос нашего исторического будущего как народа. Президент России объявил о начале специальной военной операции. Ее цели – защита Донбасса и упредительное обеспечение безопасности России. Упредительное обеспечение. А це коли ти когось грабуєш, це упредительное обеспечение безопасности от бедности. Я на упреждение. Путин подчеркивал. Мы не начинали никаких боевых действий, мы пытаемся их закончить. Эти боевые действия были начаты националистами на Украине. Здесь сверху? Когда был совершен государственный переворот. С этого все начиналось. После этого последовали события в Крыму и на Донбассе. Каковы причины начала специальной военной операции на Украине? С чего она начиналась именно
февралі 22-го года. До речі, вона почалась в лютому, бо вони думали, що вони реально встигнуть за пару тижнів все зробити, бо розумно починати велику війну, коли через місяць не наступає весняна розпутиця. Тобто, коли техніка не може приїхати, складно вибудовувати логістику, таке інше. Тобто, або треба починати в травні, або в грудні. Ну, краще в травні, мені здається. Ну, добре, в квітні трошки побуксували і поїхали вже травень, і в тебе 5 місяців воюй не хочу. А тут вони реально думали, що вони за 2 тижні зараз все зроблять. Ось вчора, до речі, дивився шматочок інтерв'ю Діми Комарова. Діма Комаров брав інтерв'ю у Буданова, і він запитав його, чому росіяни їхали цими колоннами, які потім тікали з Київської області. Буданов сказав, що це була демонстрація. Вони намагались просто, як павлін, це ж мій цей коментар, продемонструвати щось, чого не існує. Типу, колони їдуть, щоб люди ж звичайні, переважна більшість не розуміє, що там треба це якось, що це треба якось снабжати, треба підвозити їжу, паливо, снаряди, таке інше. Вони просто хотіли продемонструвати, скільки в них танків може вишукуватись, в рядочок, і таким чином всіх налякати. Особливо ніхто не налякався, тому нічого не вийшло. А тепер вже вони мають воювати далі, бо в них вже іншого вибору немає. Отже, 13. Противостояние с Западом. Запад завалил украинский режим деньгами и оружием. А против России были введены беспрецедентные по масштабу санкции. Запад всеми способами пытается обрушить экономику России. Все эти так называемые санкции, это важно понимать, абсолютно незаконные. Они нарушают все нормы международного права, на которое так любят ссылаться на Западе. На иностранный бизнес в России оказывается сильнейшее давление. По сути, речь со стороны Запада идет об экономической блокаде нашей страны в сочетании с прямым воровством российских активов. Произошло невиданное и снова немыслимое. Западом были похищены все активы российского государства, хранящиеся в их банках на общую сумму 300 миллиардов долларов. Також де-факто украдені средства російської корпорації. У мене єдине питання до цього всього. Якщо Запад такий плохой, чого ви там 300 мільярдів доларів хранили? Це ти живеш з кимось, в сусідньому будинку живуть люди, і ти такий, вони кончені, вони там геї якісь, вони там, я не знаю, що собі, що хочуть, то й роблять. Не те, що в нашому будинку всі татка слухаються вже 30 років, таке інше. Але зайві кошти піду в них в підвалі покладу, хай зберігають. В истории России во все времена русские люди, а значит, русские люди поделяются по підручнику за 5 клас, на великороссов, татар, великоросси. Це, блядь, якщо друзі перезнімати, щоб наче вони всі дуже великі стали, і там великорос буде, велика Рейчел, вони на великий диван такий будуть сідати в заставці. Оце єдиний великорос, якого я знаю. І татари, і українці. И дагестанцы, и башкиры, все народы нашей великой страны вставали на защиту Родины. Вне зависимости от национальности, от веры, от того, мобилизованные они или добровольцы, уроженцы многострадального 9 лет поливаемого кровью Донбасса или выходцы из самых дальних краев нашей страны. Когда я вижу примеры такого героизма, говорит Путин, как подвиг молодого парня Нурмагомеда Гаджимагомедова, уроженца Дагестана, лакца по национальности, мне хочется сказать, я лакец, я дагестанец, я чеченец, я ингуш, я русский, татарин, еврей, мордвин, осетин. Это именно когда он видит подвиг Нурмагомеда Гаджимагомедова, именно это хочется сказать, что я лакец, я дагестанец, я чеченец, я інгуш, я русский, татарин, єврей, мордвин, осетин. Мені здається, мені чомусь здається, що навіть в 5 класі діти, вони такі, що за хуйня? Чи треба буде це на пам'ять вчити? Итак, Вовочка,
Что сказал Путин, когда увидел пример такого героизма, как подвиг молодого парня Нурмагомеда Гаджимагомедова, уроженца Дагестана, лакца по национальности? Что сказал Путин? Так, Мария Ивановна, он сказал: я лакит, я дагестанец. Вот так будет? Ну, це ж підручник. Так, тут цитата, пряма мова американців. Ничего личного. Это просто бизнес. Как отреагировали США и их союзники на начало СВО России на Украине? Каковы были положительные и отрицательные последствия этой реакции для России? Вони пишуть: Україна – ультранаціоналістичне государство. Якщо хтось не знає, що таке націоналістична держава, це держава, яка ставить власні інтереси понад інтересів інших країн. А що таке ультранаціоналістична держава, я не знаю. Я пам'ятаю, що було спочатку Full HD, телеки були, я не знаю, Яндекс, вони вже так роблять, а потім було Ultra HD. І типу Ultra HD, воно краще, ніж Full HD. Може, це те саме. Сегодня любое инакомыслие на Украине жестко преследуется. Оппозиция запрещена, все русское объявлено враждебным. Воно не тільки об'явлено враждебним, ми ще й нассали на все це. Нассано. Я, до речі, передивлявся сторінку одної дівчинки в інстаграмі, я так інколи роблю. І знаєте, ці актуальні. І там дівчинка, вона там кілька років тому гуляє на дні народження, і вона щось зберегла, цієї подруги, день народження. І там, типу, 10 сторіс, як вони гуляють, там воно там за, не знаю, 5 годин збережено. В 9 з 10 сторіс вони танцюють, і в кожній з цих сторіс вони танцюють під російську музику. І я думаю, блін, наскільки це змінилось? Типу, зараз, ну, я допускаю, що таке може бути десь, але в принципі це дуже рідко, мені здається, зараз. Просто настільки вже ми настяли на все російське, що просто гидко це слухати, а ще й розважатись там. Але це не держава оголосила це все ворожим. Це просто коли тебе намагаються вбити, ти в принципі вже не сприймаєш це як щось приємне з тієї сторони. Идет уничтожение всего, так или иначе свидетельствующего об общей для братских народов історії і культурі. Ви маєте на увазі знищений Маріуполь? Або, може, Бахмут? Сначала прошла декоммунизация, тотальный снос памятников, связанных с СССР. Затем с размахом продолжили уничтожать мемориалы, посвященные подвигам советских солдат в годы Великой Отечественной войны. Потом стало уничтожаться вообще все, что так или иначе связано с Россией, включая памятники Пушкину. Вам чи не похуй, у вас власна країна. Поставте собі, у нас, ми знесли 10 пам'ятників Пушкіну, поставте собі 20. Хай у Пушкіна стане на 10 пам'ятників більше. Вам яка різниця? Ми інша країна, робимо, що хочемо. Хочемо пам'ятники хуям, поставимо, будемо на них дрочити. Вам яка різниця, знову ж таки? Єкатерині II вони оголошують, що їм не подобається, що ми знесли пам'ятник. Схуялі, блядь, має стояти тут пам'ятник вашій цариці. Ну це при чому? Це, блядь, ваша цариця. Поставте собі. И еще, узнавая в интернете любую информацию о происходящем на Украине, помните, мировая индустрия по производству постановочных роликов, вбросов, фейковых фото и видео работает непрерывным конвейером. Западные соцсети и СМИ, доминирующие в мировом информационном пространстве, с энтузиазмом тиражируют любые информационные утки. Поэтому будьте бдительны. Думайте, почему, зачем и за что отрабатывают новости те или иные оппозиционеры, лидеры мнений, популярные блогеры и т.п. В чьих интересах? Думайте, и тогда вы не станете жертвами дешевых манипуляций. Ви стали вже жертвами найдешевшої маніпуляції. Пропаганду підсунули в підручник в 5 класі. Я чомусь вірю, я не знаю, я може наївна дуже людина. Мені здається, що ці от п'ятикласники, вони стануть, ну, такою єдиною справжньою протестною, такою єдиним справжнім протестним рухом. Що вони вже, ось вони по-справжньому мають сказати, типу, ну, блядь, ну це хуйня повна. Шановні, у нас накопичуються борги, а саме борги по розіграшам. Як ви знаєте, ми збираємо донати на різні цілі для допомоги для ЗСУ. Позаминулого разу ми розігрували ось цю шкіряну куртку. І сьогодні хочемо оголосити, що цю чудову річ отримує Табалаєва Людмила!
Людмила, вітаємо вас. А з вами зв'яжуться наші чудові феї-працівниці і з'ясують, як передати вам цю курточку. Минулого разу ми розігрували 3 пляшки з бахмутського заводу шампанських вин. І це не просто вино, це Brut Nature Grand Reserve. Одне з найкращих з того, що виробляв цей завод. Отже, цю пляшку отримує Зіненко Олександр! Ця їде Наталії Вітюк. І цю отримує Віталій Затковський. Ці люди, як і тисячі інших, своїми донатами допомагали збирати гроші на зимову термобілизну для наших захисників та захисниць. Доповідаю вам, що перша партія вже замовлена. Ми її передамо частково Крусу Олександру Барабошко. Він дуже відомий волонтер, з яким ми співпрацюємо. Ще частину ми передамо волонтерській організації ОСА. Якщо ви працюєте в ЗСУ, або волонтер, або медик на фронті, вам необхідна зимова термобілизна, ви можете звернутися до них і написати: Дурнів сказав, у вас там є термобілизна, пришліть нам. Вони там вас запитають якісь мінімальні документи, просто щоб впевнитись, що ви справді військовий або медик, або волонтер, і відправлять вам. Я надіюсь, що вони нам з цим допоможуть. Думаю, що так і буде. Але, звісно, всі інші все ще мають можливість виграти це причудове шампанське, щоб з ним відсвяткувати чергову перемогу ЗСУ на фронті, або, може, і загальну велику перемогу. Що треба зробити? В посиланні під цим відео є банка, а туди треба задонатити якнайменше 200 гривень. 200 гривень – це один лотерейний квиток. Як і минулого разу, розігруємо одразу 3 пляшки, тобто буде 3 переможця. Отже, донатьте, всі ці гроші також підуть на термобілизну, її треба дуже багато. Підсумки в наступному випуску. Дякуємо. Баришев Н. 298 тисяч читачів. Никита Барышев ушел на мобилизацию 28.09.22. Вся информация в актуальном. Так вот, хотел рассказать. Я прибыл, еще раз повторюсь, на 10 дней. Это мой внеплановый такой выезд сюда, домой. У меня должен был отпуск быть мой официальный на 15 суток. Официальный отпуск? Прям? У меня должен был отпуск быть мой официальный на 15 суток в октябре. Где-то в октябре мне получится. Заблаговременно, конечно, не хотел говорить, вот, но, опять же, пролистав, посмотрев все ваши сообщения, очень мне, конечно, это безумно, очень приятно, что вы есть у меня. Така моя опора, моя поддержка. Якщо нас зараз чуваки на зоні дивляться у нас, вони такі: хлопці, спіймайте його, не міняйте. Хай посидить трошки з нами. Я когда-то сказал, что у меня только бабушка осталась-то. Есть вы у меня, уже 300 тысяч моих людей, моих родных, любимых. Вот. В общем, сейчас с бабулей время проводим. Отмечу сейчас и поеду домой. Ну, ще на губки можна забіжати треба. Трошечки цей форму. Я теж зробив, до речі. Ну, тобі гарно. Да? Скажи. А були вже такі. Напишіть в коментарях, як вам. Что ты можешь сказать вообще по поводу Украины? Это видео? Это видео. Что могу сказать? Сейчас, секунду. Ебать, у них техника, конечно, пиздец, блядь, буханка. Что сказать по поводу Украины? No comments. Звезда в шоке, в общем. Да. Це охуєнно, що вони ведуть блоги, знімають. Я думаю, що наші хлопці зможуть ідентифікувати місцевість і познайомити їх, хотілося б сказати, з хуєм, але насправді цього не буде, а познайомлять вони їх з ракетою з Хаймарсу, яка, в принципі, теж метафоричний хуй. А у нас Шумілова, 1837 читачів. Валерія, рубрика «Хіпер ноунейм», астролог.
У меня забрали мою любовь, мой мир и мой причал. Причал? Може вона рибак якийсь? З причала рибачила. Апостол Андрій. Це не причал, це балкон. Шумит калаш, там шансов мало, вона написала. Блатная песня? Санкт-Петербург человека звали. Ого, двойное имя. Я всегда ему писала: ты самый крутой у меня. Ну правда ведь? Ну, я так разумею, все. Они дружили тут, и они ушли вместе, и теперь будут там вдвоем. Это было когда-то. Сейчас они уже спят. Блядь. Цей прикол. Это я на море, сейчас дома уже. Не дружили тут. А это было когда-то. Ну, а сейчас уже спят. Но у меня один мир рухнул, а другого я построить не успел. Меня, знаешь, как корни взяли, вытащили, отряхнули и пересадили. А я все, сука, не приживаюсь. Жалко пацана. Ну, сьогодні стільки приємного, я прям не знаю. Дивимось сторіс далі, шановні. Лара Energy. 638 тисяч підписників. Легендарні отливки воском. Легенда, я чув декілька. Смотрите разборы отливок в актуальном. Темы: заработок, отношения, здоровье. Очищаю энергию внутри и вокруг вас. Если на работе не ладятся дела, можно легко изменить ситуацию с пользой для себя. Нужно взять небольшую щепотку сахара. Несите. Нужно взять небольшую щепотку сахара и посыпать вокруг своего рабочего места, сказав: сладкая моя работа, здесь работать мне охота. Здесь работать мне охота. Да будет так, как я скажу. Во благо мне, во благо всім. Я зараз піду передивлятися всі робочі столи наших працівників. Якщо, блядь, десь цукром посипано, потім миші заводяться після такої літаргани. Розумієте, чим відсталіша нація, тим, в принципі, більше такої хуйні можна засовувати їм. Ми багато вже такого бачили. Якісь заговорені там ці свічки, якісь обряди, якісь амулети, браслети. Тепер вже, ну, така хуйня пішла. Ікота, перейди на Федота, блядь. Ну, коротше, я думаю, що закінчиться все тим, що вони будуть там просити духа дощу, щоб урожай в них краще виріс. Ну, таке вже збанулись зовсім. Так, а у нас... Фрау Козіна, 164 тисячі підписників. Ваш парикмахер Саранськ Єлена. Мастер-парикмахер універсал. Не так, що тільки може каре зробити чи полубокс, а універсал. Автор стрижки Зимня вишня. Легендарно. Я пам'ятаю, до речі. Вот постригли короткую классическую стрижку машинкой, как асимметрично у нас получилось. Типа зимней вишни получилась стрижка. Город Саранск, улица Полежаева, 53. И там вход, він з торца здання від гостиниці Сура. Не з цієї сторони, бо будете тикатись, і там нікого немає. Ну. Поехали. Так, вот, друзья, у нас в гостях... Стрижка дракончик. Мало хто знає, але саме ця жінка, фрау Козіна Єлена Саранськ, це вона розробляла новий неймінг для вкусної точки. У нас в гостях Светлана Уникальная. Кто? Светлана Уникальная. Светлана Уникальная. Мы ей постригли стрижку. Дракончик. Только что. В прямом эфире. Не в прямом. Так, короче, вот так у нас получилось. Так. И сделали окрашивание. Вона бліване зараз, або я. Волос корней. Краска кис. 3Е. Вот так у нас получился. Це реально якась окрема цивілізація. В них там, ну, просто... Я в дитинстві бачив таких дивних бабульок з такими екстравагантними зачісками, але я щось думав, що вони самі собі якось це роблять. Вікторія Боня, 10,6 мільйонів читачів. Вікторія Боня, нове відео на YouTube.
Ну что, друзья мои, сегодня день 12 после операции. Я снимаю просто на фронтальную камеру телефона. А що це за манера в неї кепку носити? Pepsi, Pager, MTV, подключайся к самым-самым, чи що? И хочу сказать, что какая у меня стала кожа. То есть мне сделали лазер СО2, посмотрите на эту кожу. Да, пиздець. Я б такое собі сидіння в Ауді обтянув. Посмотрите на эту кожу. Она просто стала как у ребенка, и цвет. У ребенка, в якого форь, блядь. Разве что. Ровненькая, поэтому я сейчас надела так кепку, чтобы вообще не попадало на нее солнце. Вот, ну я уже красивая. До речі, Боня, як на мене, виглядала і так непогано. Що вона на цей раз утнула з собою? Подивимось. Я уже прям очень красивая. Конечно, вы это не увидите, но я вижу. Пока только 12-й день. Хоча ні, щось вона наближає. Ні, краще так камеру не наближати. Кожа, кожа, ребят, кожа, смотрите какая. Це вони стрілочки малюють, щоб, типу, не забути, куди треба підтягувати. Ну да. Up-down. Це знаєш, як коробку, коли на новій пошті. Тут вверх. Ребят, сегодня мы запланировали ужин. Сегодня мы увидим реакцию моего знакомого, который прилетел в Лос-Анджелес. Будет интересно посмотреть, что он скажет. Ну ты сука. Да? Ну що ще, блядь, ці росіяни один одному говорять? Де потаскана кошелка, блядь. Ребят, сегодня мы запланировали ужин с Сережей Косенко. И мне очень будет интересно увидеть его реакцию, потому что он после операции меня не видел. И считаю, вот человек, который, дал, наверное, самую живую реакцию, будет очень интересно мне самой понять, как я выгляжу для других людей. Сейчас Сережа и Саша увидят мое лицо первый раз. Це небезпечно, вона може народити прямо на підлогу. Я пока не показываю, почему, посмотри. Так, ну что, вы готовы? Я готов. Давай. Ранее стадия. Итак, реакция ребят, которые впервые увидят меня после операции. Це, розумієте, це новий вау! Я просто поняла, как это будет выглядеть. Как это будет, да. А ты что скажешь? Ты испугался? Но оно изменится еще, да? Оце Ну, так же не будет? Да, это же носом уже повернется потом в нужную сторону. Но оно изменится еще, да? Дуже приємні, до речі, люди. Отак відчувається від них вайб, хочете з ними вечеряти. Коли ти після операції, знаєш, давно не бачив друзів, і вони такі... Ну що ти скажеш? Ну воно ж зміниться, да? А ти знаєш, що ні, вже це майже кінець. Це 97, 98 і ще 2%, але так, це ж косметично. Упс, не та реакция, которую я ожидала, скажу честно. Да, они просто мне завидуют. Все, блін. Хочеться, щоб вони її ще принижували. Я хочу, щоб вони годину коментували її зовнішність. Добре. А у нас... Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть відео, яке вам сподобалось найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Опублікуйте це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди.
Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали і не користується інстаграмом. Для вас все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, або бути підписаним, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. До речі, нам видно, коли коментар залишає саме людина, яка підписана на наш канал. І сьогодні розумнички, які виконали всі ці прості дії, отримують 3 футболки. І ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Еліл, бля, що я бачу? 94,4 тисячі читачів. Що сталося? Вони відкрили свій аккаунт для всіх. Окей, Эльвира, автор цифрового контенту, известна в очень узких кругах. Я познакомилась с парнем, у него своя международная компания, он ездит на дорогой тачке, квартира в Хамовниках, ну, в общем, полный соцпакет. И он мне говорит: ты за весь день нашего общения так и не написала, как у меня дела. Я думаю: а ты мне за весь день так и не скинул денег? Тебе что, все равно на мою жизнь? Они все больные. І я останусь одна. Ну, я чесно, коли бачу Ельвіру, дуже хочеться скинути їй гроші, щоб вона уїбала назад в Ярославль. До речі, шановні активісти, які дуже класно знущались над Ельвірою, коли та жила в Ярославлі. Ви пам'ятаєте всі ці штуки, всі ці класні приколи, всі ці реалізовані майже гурівські спецоперації, лайно, зламані двері, купа всього іншого. Чому це не відбувається в Москві? Чому ви опустили руки? Ми чекаємо на новий контент. Ми залюбки будемо першими, хто опублікує ці чудові ваші проекти. Будь ласка, долучайтесь. Ми чекаємо. А у нас в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орг хвилинка». Де заставка? О, заставка. Потрясающая песня. Калинка, калинка, калинка моя, от Москвы до Берлина тропинка моя. Ми майже кожного разу показуємо, що у росіян немає зубів. Цієї баби теж немає зуба. Причому, переважно ми показуємо якихось представників середньостатистичного народу, в них немає зубів. Тут якась, вже пофарбована, якась зроблені в неї брови, вії, якась, мені здається, краща трошки представниця, і в неї теж немає зуба. На танках опять едет армия России в Берлин погулять. Армія Росії їде в Берлін погуляти. Чому вони не співають, якісь пісні, що на кшталт «Калинка, малинка, калинка моя, всім людям в зуби вставили, тепер є з чим жувати». Але помріяти, подрочити свій метафоричний на те, що десь танки їдуть. Розумієте, це могло працювати, поки ви не воювали. Поки ти не воюєш і не показуєш свої танки в дії, ти можеш скільки завгодно фантазувати. Ми там і в Китай, якщо треба, що там ці китайці, там і Японію, і Америка, понятно, під каблуком. Ви ж в дії прямо зараз. Так, наш контрнаступ повільний, але все одно він рухається, звільняючи території. Кожен тиждень маємо ці звіти, скільки квадратних кілометрів звільнено, не навпаки. Вся ваша армія не може рухатись навіть тут, який Берлін. Дуже гарно, до речі. Класна маска. Взагалі, коли хтось придумав розробити цю маску, це була чудова ідея. У нього футболка оформлена сіткою рабиця. Те, кто валит за границу, это родины позор. Я не плакал без футбола, проживу без USA. Там не хватит по-любому. Ти плакав без футбола? Але у нас в Україні хот-догів. Поднимаю руки, стою на коленях, снимаю тебе брюки, прими извинения. По факту, до речі. Соси сам себе. А оце ти на що поставив? Щоб я тепер збуджений сидів?
Якщо ти питав, куди ділась дівчина, то... Така собі відеооткритка на пам'ять. Да, я не зрозумів, до речі. У мене ще є час подумати. Дайте ще пару хвилин. А що це вона за крапочки собі намалювала на щічках? Ти думаєш, і так акцентів мало на цьому обличчі? Тут ціла акцентна стіна. Там Діма. Я якийсь час думав, що це прикол, що це не справжні зуби. Ёпта, ну блядь. Лето кончилось нежданно. Мені подобається, що вона не запам'ятала слова «Лето кончилось нежданно». Ти знаєш, як коли під якусь англійську пісню, там, де не дуже зрозумілі слова, просто... А у нас закінчилися сторіс. Дім, ну сьогодні було прикольно. Так, за традицією, Дім, слава Україні. Героям слава. Молодець. Слава ЗСУ. Вперед наші титани. Ну, а ми з вами побачимось вже дуже скоро. Па-па!